Павло, вітаю з перемогою. Дуже дякую. Добротна гра, як на мене, сьогодні. Практично без замін одна, але і у суперника замін не було. Як вам суперник, враховуючи, що обличчя-то знайомі? Високий рівень гри показали також, без замін молодці, але відіграли. Ну, більше пофартило, мабуть, нам, або віддавались грі ми, налаштовані більше на перемогу. Так і вийшло. Рахунок 4-2. Рахунок 4-2, при тому 2-0 вигравали, а потім 2-2. Потім... Що, розслабили булки? Так, розслабились, допустили ошибки, а потім вирівнялись, піднялись і все пішло далі. Кого б виділив в команді, окрім Сергія, який зробив сьогодні хет-трик? Ну, окрім Сергія, ще теж Шулипа дуже хорошо зіграв. Теж він дебютував у цьому році перший раз на бізнес-лізі, але показав високий рівень. Я думаю, що і надалі буде збільшувати свої критерії в грі. І будемо гравати надалі. Ну і цілі які на цей сезон? Ну, лігу це, хоча б в трійку попасти. Хоча б? Да, хоча б. Може виграти вже? Та ні, будемо налаштовуватися на трійку, а там буде видно, як по грі. Та не Бог дасть, ясно. З перемогою. Дякую вам, всього найкращого.